Ви слухаєте передачу «Праздник апостолів Петра і Павла, первоверховних апостолів». Величный праздник первоверховных апостолов Петра и Павла замечаем зразу необычну назву «первоверховні». Не первоверховного Петра і другорядного Павла, а первоверховних, обох єднаких. Чому церква на тому акцентує? Нам то яка різниця, хто главний, Петро чи Павел? Но церква сьогодні акцентує обоє первоверховні. Павел сьогодні пише: я хоч малий по росту, но я найбільше потрудився із усіх апостолів. Петро написав 3 послання, а Павел написав 16 послань, котрі маємо, і одно послання не дійшло до нас. Павел пройшов велику географію городів, де проповідував. Петро меншу географію мав, але сьогодні церква прирівняла обоє первоверховні. Ого, ще названа церков'ю вселенної учителі. Хочете знати, котрі найглавні вчителі у світі? Первоверховні апостоли Петро і Павел. Новозападні християни 1000 років назад, коли одійшли від православних, від візантійського православ'я, задумали собі такий ход. Раз Христос в нинішньому Євангелії сказав: «Ти, Петр, камінь, скала, і на цій скалі я побудую церкву мою, і врата пекла її не одоліють, і тобі дам ключі Царства Божого, і що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі». Церква каже: первоверховні апостоли Петро і Павел. Точно так, як 3 святителів церква святкує Василія Великого, Григорія Богослова і Яна Златоустого, бо вже в древності розділялися люди. Комусь це любив Василій, кому Йоанн, кому Григорій, а 3 святих святителів явилися патріарху Константинопольському во сні і сказали: установи нам празднувати праздник усім 3 у один день, бо не було розділення. Радіо Лада. Радіо Лада. Церковь православна і до розділення і западна мудро встановила, аби не було розділення між християнами, праздник Петра і Павла в'єдно. Тепер уже ми не будемо казати: а Павел ходив на скіфські землі, та ми главні. Мало того, ми ще можемо піти й далі, сказати западним християнам: ви хто такі, ви маленькі? Андрій Первозваний піднявся по Дніпру, дійшов до Прибалтики, вернувся по наших карпатських землях, значить ми, карпаторусини, главні на світі, і ко не з нами ніч не варта. Звісно, улипка появляється після таких розсуждень, бо ми ніколи такого би собі не дозволили. Чому? Бо якщо в 16 главі Євангелія від Матфея, що нині ми читали, Христос говорить слова апостолу Петру, то через 1 главу вже у 18 ті самі слова, слово в слово, повторяє всім апостолам. Кому зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Донині ключі Царства Божого – це не є желізні ключі із метала. Ключі Царства Божого – це духовні ворота, які відкриваються кожному християнину після ісповіді і причастя. Кілька людей ніде не були у Римі і вже й не будуть. Кілька людей ніколи не були в Єрусалимі і вже ніколи не будуть. А що вони не спасуться? Ясно, що Бог так подарував, що не треба нам далеко йти, ключі в тебе під боком. Церква рядом, біжи, сповідайся, причащайся, і це двері Царства Божого для тебе відкриваються. Господь просить нас сьогодні у цьому праздникові з любов'ю відноситися до всіх християн, з уваженням відноситися до западних християн, до римських, до латинських християн, римокатолицьких.
Мы с уважением относимся до греко-католиків, якщо б лиш не воювали, не нападали на нас, якщо б лиш не робили всякі там каверзи і критику, і клевету в адрес православ'я, ми кажемо, уважаємо вас, не киваємо вас, не лізьте к нам. Якого патріарха поминати ми знаємо, і не ваше діло. Яку віру, який язик, яку культуру. Ви слухаєте передачу «Праздник апостолов Петра і Павла, первоверховних апостолов, равних апостолов», призиває нас бути смиренними, указує нам приклад до духовного єдинства, просить нас не вмішуватися із своїм уставом у чужий монастир, но щоб і низько все зробити, щоб з тими людьми, з тими християнами, де є можливість общення, общатися, а за все молитися і благодарити Господа. Святі апостоли Петр і Павле, моліть Бога за нас, щоб Бог нам дав силу сохранити духовне і національне єдинство русинов подкарпатських. Радіо Лада. Радіо Лада.